Привіт, друзі, з вами Грілон. Дивіться, я на таку дивну гру натрапив про динозаврів, називається в Play Market. Вона «Світ динозаврів», «Dinosaur World». А коли вже іконка з'являється на робочому столі, називається «My Museum». Тут нам пропонують створити музей кісляків динозаврів. От дивіться, я викопав велоцираптора. І про нього вже дають якусь певну інформацію, гра англійською мовою в мене стоїть. І далі нам пропонують поїхати викопати ще якогось динозавра. Ми на карті можемо вибрати, ось тут нове завдання. І в наші персонажі це Джек і Джил. Вони археологи, вони займаються різними розкопками. І відповідно ми відправляємося на локацію і викопуємо динозаврів. У нас є різні знаряддя, це є сокира, молот і кірка. Кірка дозволяє нам на даний момент в такий ударчик робити і багато відкривати навколишніх цих прямокутничків цих. Не прямокутничків, а яких раз, два, три, шестикутничків. І ми маємо знайти рештки кістяки динозаврів. Зазвичай дві кістки тут попадається. І поки що є, знайшли дві кістки. І ці кістки ми привозимо в таких спеціальних чемоданчиках з собою в музей. І починаємо будувати скелет наступного динозавра. Бачимо, в нього буде довжелезна назва. Важко здогадатись, хто це буде. І щось нам пропонують тут апгрейдити кірку. Давайте апгрейдимо кірку, і вона буде вже надавати більше втрат нашим оцим камінцям. Тут щось у нас, якийсь ключик ми виграли, і можемо за допомогою цього ключика, напевно, відкрити якусь скриньку. Ось тут скринька, давайте відкриємо. Щось нам там попадається в цій скринці, годинничок. І це щось нове, і давайте його тут поставимо, ось так, ось він сюди ставиться, еквіпається, і щось він нам, гаджет, можна його прокачувати, всі гаджети можна прокачувати, і відповідно вони будуть покращуватись, будемо по ходу гри розбиратись. Давайте відправляємося в експедицію, відкриваємо мапу, і в нас тут починаються розкопки. Так, звісно ж, ми будемо бити кіркою, і кіркою будемо бити от сюди, а тепер от сюди, а тепер от сюди. І таким чином ми дві кісточки знайшли, все, що шукали, ми знайшли, продовжуємо вибудовувати нашого динозавра, буква H у нас є і буква C додається, тяжко поки що нам сказати, хто це такий буде, і продовжуємо викопувати, тут нам пропонують якісь гроші заробити, я так розумію, давайте відправимося туди і подивимося, що тут в нас відбувається, а відбувається ось що, ми викопуємо монетки за 8 ходів, а там ще, бачите, внизу є якісь рештки також, і розбиваємо і якісь частинки для побудови інструментів і монетки. Рівень закінчено, ми заробили 102 монетки. Досить непогано, це ми можемо використовувати на прокачку наших гаджетів. Відкриваємо карту і давайте відправляємося розкопувати далі нашого динозаврика. О, тут вже велика площа і все менше ходів. От в чому буде прикол гри. Площа буде ставати розкопки більша, а ходів буде все менше. Так. 7 ходів, поки що не бачу я, де наші рештки. А, ось, знайшли. Знайшли ми два фрагмента, і вже більшим стає наш динозавр. І поки що не можу я здогадатись, хто це такий буде. Пахіцефалозавр.
пахіцефалос. Можливо, ні. По буквах нібито замало. І тут ми можемо ще прокачати. Кірку не можемо прокачати. Сокіру нам пропонують прокачати, щоб 4 завдавати удар. Поки що ми це не будемо робити. Відправляємося далі розкопувати нашого динозаврика. І зараз подивимося. Так, ось такий досить великий в нас велика зона. Одну кістку ми знайшли і 7 ходів нам залишилось. Мені здається, я бачу другу. Так, знайшли досить просто. Ми знайшли 2 кісточки. І продовжуємо нашу експедицію. Давайте ще 2 кісточки. І що в нас тут? Що ми якісь закінчили? А, основні експедиції, знову якийсь ключик ми отримуємо. За допомогою ключика ми, відповідно, можемо відкрити якийсь чемоданчик. І нам попався ніж. Ніж ми можемо еквіпнути. І що він дозволяє нам робити? Також, дивно, 4... силою 4, я так розумію, знищувати один цей шестигранник. Ну, давайте що? А, далі ми, у нас виконані тут розкопки. Там по грошах у нас. Давайте заробимо трішки грошей, щоб прокачати кірку. Тому що кірку потрібно прокачувати. Так. Добре, ось тут, ще один ударчик, ось тут, ще один ударчик, ось тут, якісь копійки ми позаробляли, і ось тут level complete, скільки нам дають? 80, всього лиш 80, а хотілося би більше. Що в нас там з енергією? З енергією у нас 45-60, тобто ми можемо лупашити ці монети. Все ж таки будемо намагатись прокачати кірку. Давайте так. Тут просто на аля. Тут щось відкопуєш. 144 і дві якісь складові, які ми можемо використовувати. Де ми можемо це використовувати? Якісь схеми ці. Blueprints. Ніяким чином їх далі не можна прокачувати. А ось ми можемо прокачати... додати ще хід, а тут можемо додати силу. Давайте додамо хід на карті, ще 2 ходи і ще 2 додамо. Ось так. Тобто по карті ми додали ходи і відправляємося на розкопки динозавра. Це цікавіше, ніж заробляти гроші. І ми кіркою 1, 2, 3... 4. А, тут багатоповерховість нам пропонують. Один відкопали і другий намагаємось відкопати. І, друзі, я не бачу, де ця кістка. Може тут? No moves. Не справились ми з завданням. Тільки одну кісточку відкопали протягом цієї експедиції. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Ось так, ми не втрачаємо надії. І раз, два. Добре, що нам дає молот? Молот нам просто сильний удар. Нам кірка, на даний момент кірка найбільш ефективний в нас інструмент. Ми за допомогою кірки от, відкопали ще один кістяк, а далі... пропонують нам плюс 10. Що це означає плюс 10? А, дивитись відос. Дивитись відос ми не будемо, але. Чи вистачить нам ходів? Вистачає. Так, ми змогли це зробити. Ми знайшли 2 частинки скелету. І це набагато краще, ніж одна. На одну краще, ніж одна. Ось вже вимальовується наш динозаврик. Ну що, на 73% ми його зібрали. І щось нам пропонують, знову нам пропонують якийсь ключик. Ну, давайте скористаємося цією можливістю і відкриємо ще один чемоданчик. Тут у нас якийсь ніж.
ніж, і він що дозволяє нам робити? Дозволяє вдарити на 4. Кірка також наша б'є на 4 і 2 навколо. Я поки що не бачу змісту взагалі ці ножі, сокіри, молоти прокачувати, якщо ми можемо прокачувати нашу кірку і можемо прокачувати той самий годинник для того, щоб додати нам ходів більше і буде простіше грати. Так, ще одне місце для проведення наших розкопків. Раз, два, три, чотири. Знайшли якийсь шматок. А тут. Не видно. Ні. А ось він. Єй! Нам пощастило. Останній хід нас залишався. І ми ще збираємо нашого динозавра. Що ви вже здогадались, то це буде пахі, цефалозавр. Ми вгадали ще швидше. Залишається нам голова, в нього специфічна форма черепа буде. Зараз побачите, яка. Так, бам, бам. Мусимо знайти череп. А ось я вже бачу, де він є. Єй. А ще щось знайдемо. Не знаю, чи знайдемо 4 ходи. Отут. Я бачу кістку. Єбой! З нас все виходить. Ми знайшли голову пахіцефалозавра і ще якусь додаткову кісточку. Чи це його кісточка? Його кісточка, це стегнова кістка. І пахіцефалозавр відкритий. Ось він, який гарний. Кістяк пахіцефалозавра. Наша колекція поповнена і в нас відкриваються 3 нові локації для проведення розкопків. В нас з'являється інформація про пахіцефалозавра. У мене тільки одне питання. Вони дають їхні кістяки. А чому вони не дають картинку, як ці динозаврики виглядали в житті? Було б цікаво також таке побачити. Ще ми отримали ключик. Враховуючи, що отримали ключик, будемо відкривати якийсь чемоданчик. І попадеться нам ще якийсь варіант карти. Добре, і цю карту, там у нас левел 4 карта. Ця карта дозволяє 1 з 20 ходів. Поки що не розумію зміст цих всіх інших засобів копання. Ще один ключик ми отримали за виконання якихось місій. І якщо є ключик, отже буде і чемоданчик. Ще якийсь меч чи ніж. А зміст мати багато мечів, які виконують одну і ту саму функцію, не розумію. Ось така гра, друзі. Пишіть в коментарях, чи вона вам сподобалась. Мені вона нагадує гру Динопарк, яку я грав давненько на каналі. Ось такий розбудовуємо музей динозаврів. Поки що в нас така невеличка експозиція. Тут нічого більше ми відкрити, на жаль, не можемо. І наш музей на шляху до розвитку. Якщо сподобалось і хочете продовження цієї такої спокійної, можна сказати, розміреної, меланхолійної гри про археологів, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забудьте обов'язково поставити свій динозаврячий лайк. А з вами, як завжди, грав та розважався Грінленд. Кавабанга, чуваки, бувайте!